Ми продовжуємо ефір на телеканалі АТР. В ефірі програма «Будуємо», яку продовжує вести я, Сергій Щербина, та моя колега Христина Бондаренко. Доброго вечора. Дякую, що лишаєтеся з нами. І в нашій студії є народний депутат від фракції «Народний фронт» Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ, досі, якщо я не помиляюся, чи вже не радник. Вітаю вас, пане Антоне. Вітаю. Твоя очередь. Ви знаєте, ми почнемо, мабуть, зі справи Павла Шеремета. Так. Тому що це гучне розслідування останнього тижня. Я знаю, що сьогодні мої колеги Дмитро Гнап разом із... Були у голови Національної поліції Сергія Князєм, я його там і зустрів. А ви також там були? Пана Гнапа з командою журналістів-розслідувачів, які були сьогодні у пана Князєва, домовилися про те, щоб вони допоможуть всіма своєю інформацією розслідувати цю резонансну трагедію. Ну, а як ви оцінюєте? Ви бачили, очевидно, що це фільм, так? Я вже подивився цей фільм. І що ви думаєте, Я дуже високо оцінюю роботу журналістів-розслідувачів і вважаю, що вся та інформація, якої не було у Національної поліції, у Генерального прокуратури, повинна бути використана. Журналісти приглашені на допит, але це не є там якоюсь загрозою. Це навпаки, це допит для того, щоб вони допомогли слідчим зафіксувати документально ті дані, які вони отримали в результаті розслідування. Це не є нормально. Тому вся ця інформація буде задіяна в слідстві. І я дуже сподіваюся, що вона допоможе розкрити і встановити і замовників, і організаторів, і виконавців цієї страшної трагедії. Очевидне питання до вас. Чому цих двох свідків, яких там називають ключовими, знайшли журналісти, а не правоохоронці? Є велике запитання відносно того, як було проведено, яка якість проводилося розслідування під час спочатку цього розслідування. Є в мене така особиста підозра, що була така собі не дуже здорова конкуренція між Національною поліцією і Службою безпеки України, тому що в мене є така інформація, може це така маленька сенсація буде чи ні, але Службі безпеки зараз проходить службове розслідування і буде встановлюватися, хто збирав саме відеозаписи, які є в цьому фільмі, тому що інформація, що частину відеозаписів зробили співробітники Служби безпеки України, вони збирали ці відеозаписи, йдучи на крок попереду Національної поліції, і такий факт дійсно мав місце. І чому ці відеозаписи не попали від Служби безпеки до Національної поліції ще рік тому, це дуже велике запитання. Є така, ситуація, конкуренція між різними правоохоронними органами. Вона є на Заході, на жаль, є багато американських фільмів на цю тему. І от я думаю, що тут була така ж конкуренція, яка не дуже гарна для якості розслідування. Здорова конкуренція, в принципі, це завжди добре, але... А я кажу за нездорову конкуренцію. Нездорова. Дивіться, тоді хто мав би допитувати пана Устименка, правильно? Я кажу про його прізвище. Це людина, яку зафіксували журналісти? Слідчі прокуратури, слідчі поліції, які розслідують цю справу. Так. Чому він буде допитаний, може він сьогодні допитаний. Чому його до цього часу він не був допитаний? Можливо, тому що його особистість не була встановлена. А оці відеозаписи, які оприлюднили журналісти, їх поліція вперше побачила в цьому фільмі, наскільки я розумію? Там є деякі відеозаписи, яких не було в поліції. Нові відеозаписи, на відміну від тих, що було оприлюднено офіційно. Їх не було у поліції. Так, там є декілька відеозаписів, які в поліції не було. Я ще раз кажу, що є така інформація в мене, що ці записи були зібрані співробітниками Служби безпеки України, які чомусь їх не передали до Національної поліції, а потім вони якимось чином попали до журналістів-розслідувачів, які зробили дуже правильно, що їх оприлюднили. Але якщо моя версія є вірна, то є дуже багато запитань, хто і чому збирав ці записи, тому що я дуже поважаю команду журналістів-розслідувачів, але в мене є абсолютно точна інформація, що деякі відеозаписи бралися співробітниками Служби безпеки у ці перші дні після цієї трагедії. Тому що співробітники поліції приходили до кафешек, ресторанів, їм кажуть, нам тут вже були співробітники СБУ. Чому тоді співробітники Національної поліції нічого з цим не робили? Чому про це не говорили раніше? Тобто це гучна справа. Ви знаєте, якщо б я знав про це рік тому, то я б сказав би не тільки публічно, не публічно. Зробив би все, щоб вони були. Керівником Національної поліції була пані Хаття Деканаїдзе. Я впевнений, що їй повинні були доповідати з цього питання. Ви просто кажете, і якщо вона знала про це і не запитувала, так сказати, своїх колег, то потрібно запитувати її. Я бачив її також коментар в цьому фільмі. Я бачив її коментар, коли їй задавали ці запитання. Як ви оцінюєте її коментар, її відповіді?
Ну, розумієте, ще от у нас дуже прийнято так, що от повинна перша особа от все знати. У нас повинна бути якість роботи поліції, прокуратури, служби як організму, розумієте? От, наприклад, зараз ми в студії сидимо, у вас на телеканалі є 50 журналістів. І кожен повинен працювати високоякісно, а керівник телеканалу, редактор, да, він як дирижер. Але всі інструменти в оркестрі повинні працювати гарно. І журналісти, і поліціянти, так інше. І ми повинні робити і вчитися на своїх помилках, і зробити так, щоб Національна поліція, прокуратура, СБУ працювала як єдиний, великий, гарно граючий оркестр. Наприклад, Моцарта. Дивіться, я все ж таки так уточнююче запитання поставлю. Ви сказали, що от ваші працівники, так, ну точніше, працівники Національної поліції заходили до кафешок, їм казали, що вже тут були. А це коли було? Ну, я отримав цю інформацію вчора, тому що в мене були запитання. Звідкиля є так багато відеозаписів, які взяти, в тому числі на дуже великої відстані. Ні, просто якщо вони б заходили, тобто вони я ще раз кажу, це моя перед особиста інформація. Але, як кажуть, моя дуже інформація, яка збігається з правдою дуже часто. Що буде тепер? От ця інформація є. Ну, напевно, ви доповіли про це міністру внутрішніх справ Авакову. Я доповів всім, кому зважав за потрібне, в тому числі пану Авакову. І я вам хочу сказати наступне, що інформація, яку оприлюднили журналісти в цьому фільмі, вона є корисною для слідства. Якщо була вона безкорисною, ми б сказали, що вона безкорисна. Вона є корисна, і інформація, яка отримана, буде задіяна в слідстві. Яким чином вирішувати цю проблему з Службою безпеки України? Чи будуть якісь, можливо, ваші депутатські запити, можливо, запити того ж Авакова? По-перше, ні, в мене немає цієї інформації. По-перше, я знаю, що в Службі безпеки України є службове розслідування з прикладу того, яка збиралася інформація в перші часи та дні після трагедії з вбивством Павла Шеремета, і як проходила комунікація з Національною поліцією з цього приводу. Тому що я хотів би, щоб в нас в першу чергу правоохоронні органи, вони не робили, знаєте, хто перший щось знає, так інше. Тому що в таких подіях, як трагедія, як вбивство, тут не повинно бути якогось там нездорових там змагань. Повинна бути командна робота. От якщо моя інформація, яку я озвучив, підтвердиться на 100%, я зараз певно 99,9%, то це велике запитання. А ви можете запитати до колеги, пана Гнапа, і запитати його, у курілки, як то кажуть, чи всі відеозаписи, які в цьому фільмі є, чи всі вони були взяті саме співробітними журналістами, або була інформація на флешці передана з української спецслужби. Але це нікоїм чином, я підкреслюю, не омаляє того, що зробили журналісти. Це зрозуміло. Я просто хочу уяснити такий нюанс. Цей фільм підводить глядача до висновку, що, можливо, за будинком Олени Притули та Павла Шеремета слідкували, зокрема, співробітники Служби безпеки України. Тому, можливо, це не нездорова конкуренція, а намагання приховати незаконне спостереження? Значить, я передивився цей фільм. Ви знаєте, що є заява Служби безпеки України, що та особа, яка була впізнана журналістами, які зробили з нею інтерв'ю, вона була звільнена з лав Служби безпеки в квітні 2014 році. Можна сказати, що там немає тих, хто не працівник, хто був звільнений все одно, і таке інше. Але, знаєте, якщо б ця особа, на мою особисту думку, мала б якесь відношення до загибелі Павла Шеремета, була посібником, наприклад, слідкувала, після того, що до нього прийшли журналісти-розслідувачі, через 12 годин він був би мертвий, або був би на території, на мій погляд, Російської Федерації. Все. Тому ця особа, наскільки мені відомо, вона в Києві, і тому це центр міста Києва. Там могли бути різні люди, у яких є особисті справи, від любовних до інших якихось бізнесових справ. І 1,5 роки тому, коли я був на дні народження пана Шустера, до мене підійшла пані Сергій Мусаєв-Боровік, пан Лещенко, і сказала, що за будинком Олени Притули слідкують. Це досить відома інформація. Я сказав, поїхали, подивимось, хто. Ми приїхали. Була Сергій Мусаєв-Боровік, Сергій Лещенко і пані народний депутат Сергій Лещенко. Заліщук. Пані Заліщук. Ми були втрьох. Це факти. Стоїть машина поряд з будинком Альони Притули. Я стукаю до дверей, кажу, ви хто, хлопці? Ти кажуть, ми просто тут сидимо. Ви слідкуєте? Ні, ми не слідкуємо, ми просто тут працюємо. Ви хто? З якої спецслужби? Вони кажуть, ми не можемо відповісти. Я при Лещенко, при Заліщук зателефонував керівнику СБУ Грицаку, тодішньому першому заступнику керівника поліції пану Паскалу. Запитався, це ваші люди? Вони кажуть, ці не наші люди. Я взяв час і наступного дня пану Лещенко доповів, що ці хлопці є співробітниками приватної охоронної фірми, які
слідкували, передбачте, за незаконним гральним закладом. Про це знала Олена Притула, про це написала запис у Фейсбуці тоді. Тому потрібно розділяти факти від домислів. Але журналісти, вони мають повне право висувати свої версії. Головне, щоб ці версії вони не як то кажуть, не спотворювали суспільну думку. Тому що я хочу нагадати, перший день, пам'ятаєте, в день вбивства Павла Шеремета, я його пам'ятаю дуже гарно, що було заявлено по багатьом телеканалам і медіа. Хто слідкував за паном Шереметом? Пам'ятаєте, версія була? Начебто СБУ. Вадим Троян. Вадим Троян також Було була таке? версія. Так, була. Перший день Вадим Троян слідкував, заступник голови національної поліції. Я виступив тоді по багатьох телеканалів, дав багато коментарів, що це повна дурня. Я запитувався, а звідкиля істочник цієї інформації? Істочником був російські пропагандистські сайти. Не обозрівати? Ні. Ну, я можу вам доповісти. Сайт «Ізвістія», там якийсь там РУ і таке інше. А чому це було вкидано? Тому що хотіли провести аналогію. Дивіться, Заганга слідкувала, він написав про це офіційну заяву, потім його вбили співробітники поліції. Він був дуже близький до Олени Притули. Шеремет близький до Олени Притули, до «Української правди», за ним слідкував Троян, поліція його вбила. І російські медіа пропагандистські намагалися провести цю лінію. Ми поставили крапку на цьому, і сам Павло Шеремет поставив крапку, тому що останній його допис був на «Українській правді», це дуже добрий відозви про Азов, про його керівництво, з яким особисто пана Шеремета познайомив я. І Азов, якщо знайде, хто вбив пана Шеремета, то я цій особи не заздрю, я б рекомендував би здатися особисто. Так буде тюрма, а так може щось інше. Ну, ви, до речі, от про російський слід, це ваша так само версія, що тут може бути так російсько-диверсійна група, яка в тому числі, можливо, там організовувала, готувала ваше замах на вас. Саме так, і не тільки на мене, а й інші злочини, які були на території. А звідки у вас докази? Тобто ви так це все так говорите? Дивіться, я, як і ви, як журналісти, не можу розкривати всі відомості, які мені відомі, але я хочу сказати, що є ще логіка. По пану Шеремету відпрацьовувалися всі версії. Перша версія, там якісь особисті стосунки, немає там нічого. Якісь кредитно-фінансові залоги, немає нічого. Я вам можу так сказати, немає. Є дві версії. Це його професійна діяльність і дії іноземних спецслужб на території України. Дві версії. Щодо його професійної діяльності, слідчі перечитали всі його дописи за багато-багато років. І можу сказати, що, наприклад, є журналісти-розслідувачі, такі як ви, наприклад, як і пан Гнап, там інші журналісти, то до них можуть бути гораздо більше неприязні відносини і намагання щось їм погано зробити, ніж до пана Шеремета. Я його знав особисто достатньо добре. Він нічого такого не писав. Він писав про загальну ситуацію в країні. Але... І це правда. Ну, ви можете, перечитали дві його книги слідчі. І про Грузію, і про таке інше. Нічого. Тому моя особиста думка, що це дії іноземних спецслужб. Ціль дуже проста. Це залякування українців. Показання України на весь світ, що в центрі Києва можуть бити журналістів. Ну, що таке в столиці європейській підривають відомого журналіста. Ну, це в Парижі або в Берліні. Хто б це бачив весь світ? І дивіться, підрив бомби мог бути не тільки на перехресті, мог бути відразу при посадці його до машини. Мог бути. Але тоді це, можливо, не потрапило б і не було б цих ефектних, трагічних кадрів з вибухом. Зрозуміло. Тоді, якщо говорити про цілі, давайте вже до вас, перейдемо. Ціль замаху на вас і, до речі, що з цією справою зараз? Все дуже просто. Значить, по моїй справі ціль була по задуму слідчих. Це помста за мою дуже активну антиросійську і проукраїнську позицію. Ну, ви ж не лише ви ведете таку позицію. Чому ви? Ну, ви знаєте, хтось каже, що я маю якесь відношення до такого проєкту, як «Миротворець». Цей проєкт завдає дуже великої шкоди російським спецслужбам, що вони не можуть вільно присилати всіх людей, які є агентами, тому що дуже багато людей, які б хотіли використати як агентів, вони є вже в базі даних «Миротворець», якою користуються і українські спецслужби, і поліція, і іноземні спецслужби. Можу сказати, що і американські, і європейські спецслужби заходять до «Миротворця» і перевіряють осіб, які їм кажуться цікавими для них. Щодо цієї справи, дві особи були затримані, які готували підрив моєго авто. І можу сказати, що якщо б зі мною в авто була б моя дружина, або моя декількомісячна на той час донька, то ми всі б загинули. Ці особи знаходяться у СІЗО. Значить, по ним десь до кінця травня планується передача матеріалів до суду. Суд буде відкритий. Я запропоную всім, хто хоче з преси, приходити і слідкувати за цією справою у відкритому суді.
Тобто і версія – це російський слід, так, ваша? Ці люди приїхали з території Російської Федерації, вони жили на території Криму, вони були українського Криму, вони були там завербовані, вони отримували вибухівку, вказівки з території Російської Федерації. Людина, яка особисто керувала і підготувала їх, давала інформацію, де я знаходжуся, так інше, знаходилася на території міста Белгород. По цій особі вона відома, по ній готуються документи до міжнародного розшуку. А це ваша особиста думка, що от ці люди, так, вони є учасниками загальної, так, диверсійної російської групи, яка могла бути причетною і до вбивства Павла Шеремета? Дві особи, да? Їх прізвища будуть скоро дуже відомі. Да? Ці особи жили собі, там хтось відсидів двічі чи тричі. Да? І от вони сидять такі собі в Криму і думають, а не приїхати нам до Києва, не підривати нам автівку Антона Геращенко. Ми його ніколи особисто не знали, а таке інше. Ну це ж смішно просто. І вони, частина записів, вони оприлюднені, записів до суду буде передано, ой, як багато. Да? Вони отримували постійну інформацію, що робиться, де за мною слідкувати, як мене підривати, отримали зброю для цього, отримали вибухівку. І таке інше. Це ж смішно думати, що це там, знаєш, такі... Це, знаєте, так по вбивству, на жаль, також особисто мені знайомої людини пана Вороненкова, казав, та це якийсь особистий бізнес-конфлікт, а цей Паршов... Тобто це одна група? 100%. Ні, група «Центр», який направляє сюди кілерів, які вбили Павла Шеремета, які готувалися вбити мене, які вбили Вороненкова, у мене сумнівів ніяких немає. Це є диверсійно-терористичний центр, зроблений на території Російської Федерації, який вербує тільки громадян України спеціально для того, щоб не було питань. Ну, це якщо Вороненкова вбив би громадянин Росії, да? Це ж зовсім інше, як то кажуть, зрозуміло. профіль. Але щодо Вороненкова, не можу вас не запитати. Людина, яка його вбила, пан Паршов, вже покійний, був службовцем Національної гвардії на контракті. Одночасно він перебував у розшуку в тому ж самому Міністерстві внутрішніх справ. Ну, тоді, якщо ми знаємо, ми маємо вбивство Шеремета, ми маємо замах на вас, де були кадри Міністерства внутрішніх справ? Я би дуже хотів би, щоб ваш телеканал працював найкраще, ніж CNN. Поки що це не так. Я також хотів би, щоб наша поліція працювала як Скотланд-Ярд в Англії, таке інше, але ми поки що не Скотланд-Ярд. Це по-перше. Щодо Паршова. На жаль, слідчий, який вів економічну справу, де Паршов був якимось фунтом, він навіть не подав інформацію. Я вас виправлю, так, ви праві, але на відміну від там Нацполіції, телеканал несе відповідальність за безпеку людей. Це трохи телеканали несуть ще більшу безпеку. Хоча я з вами погоджуюся в цьому іншому. Христина, телеканали, вони несуть ще більшу важливість для суспільства, ніж національна поліція. Тому що вони формують суспільну думку, на основі якої люди голосують на виборах, потім ми отримуємо, наприклад, пана Януковича. А потім отримуємо війну. Тому якщо ми будемо глибоко заходити до теорії, так от наступне, так от слідчий той не подав до погранців інформацію, що Паршов є в розшуку. І тому вони, я думаю, російські спілки перевіряли, що немає в розшуку, він перейшов границю України, я про це написав в лютому 15-го року. До погранців, а ви відділ кадрів Нацгвардії? По цьому приводу є кримінальне провадження, яке веде прокуратура. І ті люди, які повинні були Національній гвардії перевірити, що ця особа є в розшуку, вони повинні бути притягнуті до відповідальності. Я особисто буду настоювати на цьому. Щодо вбивства Вороненкова, якщо ми зачепили цю тематику, чи знайшли другого співучасника цього вбивства? Він в розшуку. Я особисто звертався неодноразово публічно. І зараз хочу сказати, що, дорогий хлопче, якщо ти з нас чуєш, то я дуже рекомендую тобі здатися поліції, Служби безпеки, прокуратури, тому що якщо ти ще живий, то думаю, що ті, хто заказав вбивство Дениса Вороненкова, вони дуже хочуть, щоб ти був живий. Тому що свідків або учасників цього злочину ніхто не хоче, щоб вони були живі. Тому найкраще тобі здатися, дати покази і допомогти нам встановити всі обставини планування, замовлення і організації вбивства Дениса Вороненкова. Так, і тепер давай у мене вже, якщо про кадрові питання, я не можу не поставити питання з приводу полковника Голубана так само. Так? Що зараз із цією справою, як він опинився в національній? Полковник Голубан, коли з'явилася інформація, яку озвучив пан Ходаковський, зрадник України, керівник колишньої Донецької Альфа, він на той же день написав заяву до Юрія Віталійовича Луценка з проханням перевірити. Перевірка триває? Так, я ж хочу сказати. Заява пана Голубана була опублікована мною в моєму Фейсбуці, ви можете її оприлюднити всім телеглядачам ще раз. Генеральна прокуратура веде розслідування цієї справи. Тільки Генеральна прокуратура повинна вставити крапку в цьому питанні. Сказати, Голубан був членом незаконних військових формувань, або Голубан не був. Ці відео з ним чи не з ним, яка була роль, що він там робив.
Чи не був він свій серед чужих або чужий серед своїх? Дивіться, якщо, наприклад, давайте так, теоретизувати, так? Генпрокуратура доведе факт того, що він був у лавах Востока, так? Так. Яку відповідальність політичну, давайте з політичної почнемо, так? Має понести міністр внутрішніх справ Арсен Аваков? Я хочу перепитати, якщо пан Голубан був в якості кого? В якості одного із бойовиків. А якщо він там батальйону Восток. А якщо він був там по не просто так, для чогось. Я можу вам сказати, що, наприклад, я особисто був, це може всі глядачі знають, я особисто був у квітні 2014 року у Донецької ОГА. Я особисто був у квітні 2014 року у Луганській ОГА. Я особисто був 3 чи 4 в лавах сепаратистів, або проросійські настроєних громадян, які маршували по Харкову. І знаєте, що я там робив? Я там, наприклад, розвідував інформацію і докладав міністру внутрішніх справ про реальні настрої, які були в Донецьку, в Луганську, в Харкові. Але я на той момент не був настільки відомий і не був медійною особистістю, тому я був просто як один. А пан Мосійчук, наприклад, він з Георгіївською стрічкою в травні місяці 2014 року із футболкою Раша там чи щось гуляв по Маріуполю серед бойовиків з цілим розвитком. Тому потрібно розібратися, що було насправді. А ще для вас буде дуже цікава інформація. По пану Ходаковському. Ви знаєте, якого числа пан Ходаковський був звільнений з лав Служби безпеки України? Цікаво, так? Донецької, так? Донецької, У так. квітні 2014 року, наскільки я розумію. Ні. 7 липня 2014 року. І на той час, коли є події в травні або в червні, він був співробітником Служби безпеки України. Скажіть, будь ласка, знаєте чому? Цікаво інше зараз, так? Це теж цікаво. Цікаво, чому, в нас є телефонний зв'язок, я все-таки поставлю питання. Цікаво, а чому ви протягом всього ефіру, у мене таке складається враження, що ви, знаєте, говорячи жаргонізмом, наїжджаєте на СБУ. Є якась причина, так? Ніколи. Я поважаю Службу безпеки України. Це вже другий факт, коли ви кажете, я поважаю Службу безпеки України. Фахівці Служби безпеки України зробили, по-перше. Розумієте, у нас немає так, що Служба безпеки України – це єдиний орган, або Національна поліція. Вона состоїть із людей, із різних людей. І хтось щось може зробити за спиною голови Національної поліції або голови Служби безпеки України, тому що це десятки тисяч людей. Але ми повинні вибудовувати так систему, щоб вона вибирала тих, хто неправильно працює, викидувала їх із системи або притягала до відповідальності. І не потрібно казати, що одна персона і все. Це не так. Ми повинні змінювати систему. Наприклад, щоб змінити даїшників, які були корумповані до нельзя, всі це знають. Ми найняли 16 тисяч нових патрульних поліцейських. 16 тисяч. Це можна було зробити за день? Ні. За місяць? Ні. За 2 роки? Так. Про СБУ все зрозуміло. Про СБУ у нас є телефонний зв'язок. У нас є телефонний зв'язок. У нас є радник мера Дніпропетровська Бориса Філатова Максим Музика. Пане Максиме, чуєте нас? Так, чую вас. Пане Максиме, дякуємо, що знайшли час до нас долучитися. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз, що відбувається у справі 9 травня у Дніпропетровську? Вже в гучній справі можемо констатувати так, якщо можна коротко, так. Так, відразу скажу, що справа дійсно гучна, і вона для нас усіх болюча. І я це розумію, і бачу тиск, який чинять ветерани на правоохоронні органи з приводу розслідування цієї справи. І цей тиск дійсно зараз має велику силу і має великий вплив. Вчора ми мали зустріч з керівництвом прокуратури обласної, також був присутній новий голова СБУ в Дніпропетровській області. І вони запевнили нас, що буде розслідувана, вся інформація передана в прокуратуру, а також в МВС, управління внутрішніх розслідувань, яке займається якраз вивченням питання, що саме сталося і яка була взаємодія між правоохоронцями та тітушками так званими. Є вже дуже багато інформації, вже ми, як то кажуть, бачимо, що тітушок засуджують. Вчора 1 людина, сьогодні ще 4 отримала 60 діб. Решту ми всі сподіваємося на те, що суд відбудеться і він буде публічний. Я вже з прокуратурою говорив, що ми готові як громадські, як ветеранські організації чинити тиск на суд в рамках правового поля для того, щоб покарання було максимально можливим, і це передбачає законодавство. Але вже зараз ми всі розуміємо, що, мабуть, вони вийдуть як за хуліганку, і там дуже важко довести щось. Я зрозуміла. Дякую, пане Максиме.
Скажіть, у мене питання таке коротке навздоїна. Як так трапляється, що працівники поліції опиняються тітушками? Чи можемо ми там... Вплив може бути різним. Примус. Або пропонування винагороди, корупція. Але це ж нова поліція. Я перепрошую, у нас поки що з тої поліції, яка ми здали внаслідок подій Революції Гідності, у нас не 100% поліціянтів змінені. І 100% змінювати не потрібно. Але ми хочемо змінити більше людей. Наприклад, знаєте, скільки хлопців з АТО прийшли до нової патрульної поліції Дніпра? Я запитав 8%. А чому не 20? Чому не 30? Чому? А я хочу сказати, тому що не всі хочуть працювати у поліції, тому що це непросто. От хочете, я особисто вас приглашу, попрохаю, щоб було офіційний дозвіл, щоб ви поїздили з поліцейським патрульним 12 годин. І подивилися, що таке, коли ти обриганого алкаша витаскуєш, який бив власну жінку і тащиш його колись, або наркомана, або п'яне ДТП. Це не дуже проста робота, хлопці. І та зарплатня, яка є 8 тисяч гривень, хтось каже, що це багато, а хочу сказати, що в нас люди приходять, потім кажуть, ні, ми думаємо, що це тільки селфі робити, а це не так. Тому це складна робота. Ми змінюємо поліцію. І я хочу сказати, у нас багато є областей, де все пройшло нормально. Харків, Одеса, інші складні регіони, все пройшло нормально. Щодо Дніпра. Там поліція, окремі поліціянти стали, на нашу думку, слідство це докаже, я думаю, на сторону однієї з сторін, що було зроблено. Миттєво змінено керівництво обласної міської поліції. До речі, є інформація про те, що... І поставлені нові люди, в тому числі заступник по громадській безпеці пан Баганіс, який рядовим пішов добровольцем до Дніпра. Є інформація про те, що новий очільник Дніпровської міліції є близьким до Геннадія Корбана. Це правда чи ні? Значить, вони працювали разом. Я бував в кабінеті і Коломойського, і Корбана під час 2014 року, і там бував пан Глуховий, і це була робоча співпраця для того, щоб захистити Дніпро та Дніпропетровську область від сепаратизму, і зробити їх ефективними в протидії всім підривним діям. Тому, ви знаєте, у нас дуже звикли ярлики. Так, він працював за часи Коломойського, все, це повністю людина Коломойського або Корбана. Дивіться, у нас дуже багато інсинуацій. Завдяки соціальним мережам, які є з одного боку дуже корисними, а з іншого боку може призначити людину, він в футболці СССР, все це там сепара, все інше. Це повна дурня. Ви самі так іноді робите. У мене ще запитання, якщо по Авакову, так? Перепрошую, в нас, якщо ви кажете про події на сайті «Миротворець», людей, які випадкові, немає. Дивіться, я хочу все ж таки, сьогодні відбувся чергове судове засідання по справі Мартиненка, дуже коротко. Так. Аваков був єдиним міністром, який не поручився за Миколу Мартиненка. Більше того, Аваков не був присутній на нараді Яценюка з Народного фронту. На вашу думку, чому? По-перше, я не знаю, про яку нараду йдеться. Коли міністр ухвалював рішення йти на Я, можливо, також на цій нараді не був, це по-перше. По-друге, це запитання потрібно адресувати до Арсена Борисовича. А чому ви не взяли Мартиненка на поруки? Чи пропонували ви знаєте, по-перше, мені ніхто не пропонував. Це по-перше. По-друге, в нас є достатньо депутатів у фракції, тому що якщо було б там 81 депутат, ми каже, це було б занадто. Навіть зала би суду стільки б народних депутатів не витримала. Тому фракція «Народний фронт» підтримала достатньо Миколу Мартиненка в цім питанні, а суд виніс законне справедливе рішення. Дякую вам. І я хочу нагадати, що пан Мартиненко нікуди за 3 тижні не збіжав. І сьогодні його, зрештою, звільнили повністю. Дякую вам, пане Антоне, дякую, що знайшли час. Також ми дякуємо Максиму Музиці, раднику мера Дніпра, пана Філатова. А ми ж з вами прощаємося до наступної п'ятниці. Дякую, що дивилися. Гарного вам вечора. Залишайтеся за ТР. Побачення.